Вітаємо. Тема сьогоднішньої розмови – осінньо-зимові виклики і перспективи розвитку міст і містечок України під час війни. До цієї теми ми запросили пані Оксану Продан, радницю голови Асоціації міст України, і пана Олександра Слобожана, голову Асоціації міст України. І перший розділ, якби формальний. Голова, радниця Асоціація міст України. В темі є містечка. Поясніть, будь ласка, як містечка інстальовані в ту роботу, якою займається Асоціація міст України. І принагідно наступне запитання про всеукраїнську організацію місцевого самоврядування, про всеукраїнську організацію територіальних громад. І, може, ще є всеукраїнські організації, які об'єднують мешканців за цим адміністративним поділом. Як громадянину України, нашому шанованому, масовому, але дуже шанованому глядачеві, зрозуміти, хто його найбільший лобіст? До кого найбільше прихилятися і чому? Я розпочну. Асоціація міст була створена в 1992 році. Це була якраз ініціатива знизу. В чому відмінність від інших організацій? Голови громад на той момент – це були великі міста, да, мери великих міст, для лобіювання своїх інтересів в парламенті, тому що була криза і фінансова, і багато інших викликів стояло, щоб місто забезпечити ресурсами, якоюсь державною підтримкою. 35 мерів зібралися і утворили таку асоціацію. На сьогоднішній день… Чому 35? На той момент ініціатива, як ініціативна група. На той момент була в 92-му році ініціативна група. Вони побували за кордоном, побачили, як це працює в Сполучених Штатах, як в Норвегії, в Канаді. Там таким асоціаціям більше 100 років. Тобто, ну, така громадянська ініціатива. І головним ініціатором був Олександр Омельченко з Києва. На той момент ще ні. Це збори проходили в Дніпрі. Першим президентом був Валерій Пустовойтенко. Тоді було суміщення посад. Зараз, на даний момент, Асоціація міст об'єднує 986 муніципалітетів. Чому ми так говоримо? Тому що за цей період у нас з'явилося 4 палати. Це великі міста, середні міста, малі міста і окрема палата сільських селищних територій. Хто таку градацію створив? Всередині правління і загальні збори. На підставі чого було створено? Тому що враховуючи ефективну роботу по лобіюванню, ми поставили перед собою завдання в далекому 2011 році про те, що не має бути різниці між тим, це велике місто чи село. Чому? Тому що громадянин не має відчувати дискомфорт, де він проживає. Він громадянин України і він має користуватися послугами незалежно від місця проживання. І ми почали це лобіювати, по-перше, по розподілу податків, загальнодержавних податків, щоб більша частина їх залишалася на місцях. І вже в 2020 році поставили в цьому фінальну крапку. Спочатку була бюджетна децентралізація. І зараз, відповідно, відсоток податку, який сплачує кожен громадянин, так, як платник податку, в рівній мірі зараховується, якщо я проживаю у Львові, 60% ПДФО надходить в міський бюджет, далі йде обласний державний бюджет. Аналогічно, якщо я проживаю в невеличкому селі, теж 60% залишається в цьому селі. Раніше було, що в селі залишалося 0%. І після реформи, коли додали повноваження, і в тих же самих маленьких містах виникла проблема забезпечити послуги. Тому, враховуючи кількість, які об'єдналися в це об'єднання, враховуючи те, що мають бути паритетні засади під час голосування, вирішили працювати через палати. І це дає синергію і розвиток один одному. В нас є програма «Рівний рівному», коли міста між собою друг другу допомагають. Дякую. Тут я хочу пані Продан запитати. От Всеукраїнська організація місцевого органів місцевого самоврядування, Всеукраїнська організація об'єднаних територіальних громад – це ваші партнери чи конкуренти? Я абсолютно переконана, що у Асоціації міст України конкурентів немає. Це перше. Ви поза конкуренцією. Тому що ви найдавніші?
Ні, тому що ми, якщо говорити про відмінності Асоціації міст України з іншими об'єднаннями, які працюють в сфері, які декларують своє представництво органів місцевого самоврядування, то ми відпрацьовуємо кожне питання, яке необхідне органам місцевого самоврядування. Чи органи місцевого самоврядування? Це оці ради, да? Сільська, селищна, міська рада, яка працює, в якій живуть люди, да? Яка працює на землі в тих питаннях каналізації, води, світла на місці, які виникають у кожного з мешканців. І тоді, в 92-му році, коли створювали Асоціацію міст України, чому її тоді створили? Тому що після відновлення незалежності України, тоді, в 91-му році, з'ясувалося, що існує тільки державна влада, але насправді публічна вся влада в Україні складається з двох частин. Державна велика, яка з Києва центральна, до якої всі звикли при комуністах, але насправді існує і рада знизу. І от ці ради між собою були завжди розділені. Кожен мав свої інтереси, отримували гроші напряму з центру. Вони начебто були незалежні, але насправді хто дає гроші, той і музику заказує. І не було жодної після відновлення незалежності спільної позиції між цими радами. Що сьогодні відбувається? Асоціація міст України знаходить, допомагає, координує визначення спільної позиції всіх місцевих рад. Від малесенької, самої малесенької громади в Рівненській області до столиці. Всі абсолютно місцеві ради знаходять в Асоціації міст спільну позицію, з якою виходять. До запитання. Примусове членство в Асоціації міст? Ні, тільки добровільне. А ви кажете всі? А я вам поясню чому. По-перше, добровільне членство. По-друге, сьогодні більша частина всіх існуючих місцевих рад, і маленьких, і великих, незалежно від того, це місто чи не місто, вони є членами, добровільними членами, за рішеннями відповідних рад, сесій, на сесіях рішення приймають. Не 100% членство. Пояснюю чому. Тому що деякі громади або знаходять особисті якісь питання, коли, знаєте, я вас не люблю, ви мені не подобаєтесь, то я до вас не піду, я собі свою створю конторку і буду в тій конторці царювати. Це одна частина, ми українці, ми нікуди від цього не дінемося. А інша частина – членство в Асоціації міст України платне. Тому що те, що ми робимо, ну, це працюють люди, яким треба платити заробітну плату, які роблять величезну роботу паралельно з урядом. Є уряд, який готує документи, і є Асоціація міст, яка відпрацьовує ці документи і показує, почекайте, так ви ж на охорону здоров'я, на лікарні не дали грошей, почекайте. А тут для того, щоб ці повноваження виконати, для того, щоб ветеранам могли місцева влада дати безкоштовне перевезення, проїзд в транспорті, потрібне фінансування з держбюджету. Це говорить саме Асоціація міст України від імені всіх громад. Так от, ми це робимо. Асоціація міст України кожен проєкт відпрацьовує, на всі засідання уряду присутня, до всіх питань, незалежності від того, які конфлікти в нас створюються, тому що всі ж незадоволені, коли ми критикуємо. Асоціація міст це робить саме в інтересах і місцевого самоврядування, в першу чергу, громадян, які живуть в тій чи іншій громаді. Ну, мені особисто подобається, як у пана Слобожана в Фейсбуці написано «лобіст». Так, чесно, зрозуміло, так, що ви лобіст. А пані Бородан згадала про членські внески. Так. Розкриємо цю сторінку. Скільки платить, як це сказати, член, кореспондент чи просто академік Асоціації міст України – це одне. І в статуті 1992 року у вас прописано, що головами регіональних відділень Асоціації міст України є міські голови обласних центрів, чи я помиляюсь? Ні. Це старий статут. Це старий, так? Я зараз поясню. Підхід рівний, його голосували загальні збори спочатку 2013 році щодо фінансування, ну, я такі останні зміни. І в 2016 вже були остаточні зміни по фінансуванню, тобто розраховується на кожного мешканця 1 гривня по оплаті. Питання заключається в чому, чому це ми декларуємо і не боїмося цього декларувати. В свій час була так звана державна підтримка і фінансування, пропонувалося Асоціації міст брати кошти з державного бюджету. Коли ми виходили на бюджетні консультації… Так, лобіст
Ми зіткнулися з тим, скажу відверто, ми зіткнулися з тим, що виходячи, і ви, якщо зараз наші громадяни зайдуть на сторінку парламенту, відкриють додатки до закону про державний бюджет, там є протокол бюджетних консультацій з Міністерством фінансів. З одного боку стоїть підпис першого заступника міністра фінансів пана Улютіна, з іншого боку мій підпис як виконавчого директора, там з розходженням позицій, хто що заявив, з чим погоджується Мінфін, з чим погоджуємося ми, з чим ми обидва не погоджуємося, але ми зіткнулися з цим і знов відповідаючи на ваше запитання, в чому унікальність і відмінність, що це ініціатива знизу. Ми зіткнулися з тим, що нам кажуть, якщо будете багато говорити, не отримаєте фінансування. Тому це і є самоорганізація, тому міста, села, селища і платять кошти, є звітування, і ці кошти, да, насправді йдуть, я не боюсь цього сказати, на лобіювання їхніх інтересів. На те, щоб, один приклад, зараз готувався проєкт державного бюджету на 23-й рік. Пане Славан, трошки згода. Просто ми не так закінчили ще з вашим статусом і вашою незалежністю. Суть заключається в тому, що рівний підхід по фінансуванню, відповідно, місцева рада, вступаючи в асоціацію міст, приймаючи рішення, визначає, хто буде її представляти. В основному 95% визначають, що це сільський, селищний, міський голова. Є так само, коли доручається представниця секретарю ради, або керуючими справами, або навіть депутату. Відповідно, голів регіональних відділень як політичних посад, тому що в нас є вертикаль юридичних осіб, як виконавчих директорів регіональних відділень, тобто виконавчих структур, голів обирають загальні збори в кожній області. І вони одноголосно завжди обирають міського голову обласного центру. Не завжди одноголосно, це по-перше. Але завжди його? Ні, не завжди його. І в нас є декілька областей, де головами є не мери обласних центрів. Наприклад, це Полтавська область, так? Там вже довгий час переобирається міський голова міста Миргорода. Відповідно, у нас є Запорізька область, де взагалі головою регіонального відділення не є мер Запоріжжя, а є мер маленького міста Пологи. На жаль, воно перебувало в окупації, дуже складно було. Але зовсім малесеньке містечко. Так, але зовсім малесеньке. В нас був період, коли в Кіровоградській області, відповідно, представляли інтереси Олександрії. Хмельницька область донедавна, це декілька років поспіль, обрався головою Славутський міський голова, це біля Нетішина. Питання заключається в тому, що коли делегати на загальних зборах обирають, вони виходять з тої ж самої позиції, наскільки спроможен голова регіонального відділення представити область в загальноукраїнських інтересах і наскільки він може пролобіювати інтереси на національному рівні, тобто, ну, що до нього будуть дослухатися. І в залежності від роботи, ну, воно міняється, немає такого, якби, стабільного. У нас декілька президентів було, що якщо людина добре працює, добре представляє інтереси, то да, вони голосують одноголосно. Дуже гарні приклади, які свідчать про те, що ви не є заформалізованою структурою. Ну, все залежить від роботи. Але ви сказали, чи то ви обмовилися, чи зумисне так сказали, голова регіональної асоціації – це політична посада. Я одразу так собі переклав. Політична посада в громадській організації. Думаю, цікаво. Перший голова асоціації міст України Пустовойтенко зробив політичну кар'єру. Став головою Кабінету міністрів, прем'єр-міністрів. Так? Теперішній ваш голова Віталій Кличко є міський голова Києва, але водночас є керівником партії «Удар». От фінансову ми в сторону розглянули, а політично, чи ваша організація, скажу так, потерпає від політичних впливів? От Кличко – удар, або там, ну, я не знаю, ну, Пустовойтенко він завжди підтримував, то вже було давно, і завжди владу підтримував, там не було альтернатив. Ну, мені, наприклад, працювати набагато легше. Тому що, коли закріпили в статуті аполітичність, і коли в мене в угодах на виконання роботи в посадових інструкціях чітко вказано про аполітичність, про відсутність зв'язків з політичними партіями, це переноситься на загальну роботу. Тобто, не приймається рішення, вони взагалі не мають права виноситись ні на правління, ні на загальні збори, які містять політичний контекст. Вони мають всіх об'єднувати.
наприклад, 64% ПДФО. Тут немає політики. Громадам треба 64% ПДФО. Другий момент. Наша заява асоціації міст декілька років тому назад, і навіть проведений був страйк під стінами парламента, коли центральна влада, і чому виникла політизація на місцевому рівні. Коли міняється виборче законодавство, і центральна влада намагається закріпити, що мери зобов'язані, якщо вони хочуть стати мерами, кандидат має зобов'язаний піти від якоїсь політичної сили. Да? Перше, що ми домоглися, що це не обов'язково, що мер має бути, він сам має вирішувати. Другий момент – це… Ми домоглися, то хто? Про самовисування? Да, про самовисування. Спочатку в виборчому кодексі самовисування не було. І якщо ви зараз… Ви сказали, ми домоглися. Як асоціація міст. Це була ваша так, така. Приїхали мери різних політичних сил умовно. А, це тоді, коли багато автобусів приїжджало в Київ і протести так. були під стінами. Так, протести, техніка. Розгорнули плакати, чого не вдалося на той момент досягти, знов-таки виходячи із того, що центральна влада завжди намагається роз'єднати цей рух, створити якісь кишенькові організації, які начебто представляють інтереси місцевого самоврядування. І от останній приклад. Ми сказали про те, що політика в плані партійного висування саме в місцеві ради ще може бути певним чином на рівні обласних центрів. Так? Тому що це великі інтереси, певним чином це була загальна спільна позиція всіх членів асоціації. А все, що нижче, це має бути чиста мажоритарка, щоб громадянин знав, за якого депутата він голосує, щоб саме громадянин його відкликав. Як це існує в Канаді, як це в Норвегії, в інших країнах, де на муніципальному рівні чиста мажоритарка. І коли ми вийшли, розгорнули плакат мери з різних політичних сил, депутати з різних політичних сил, про те, що ні глибокі партизації, з'явилися інші організації, які тут розгорнули плакати інші, що а от ми не проти, якщо це буде в населених пунктах там 50 тисяч, 10 тисяч, туди вийшов парламент і сказав абсолютно відверто, хлопці, у вас роз'єднання, хоча це ними було спровоковано, тому ми робимо глибоку партизацію. Зараз що ми це маємо в плані глибокої партизації? Що в нас криза, і війна це показала, криза управління, і зараз з'являються закони про обмеження, законопроекти про обмеження мандату, про все-все інше. Я, наприклад, виступаючи на комітеті, про це прямо заявив. Хлопці, ви утворили самі кризу з глибокою партизацією, а зараз намагаєтеся людей, які були обрані, по певним там чинникам відкликати, що викличе недієздатність ради де-факто і не представлені інтересів. Давайте знімемо взагалі політизацію, хай це буде чиста мажоритарка на місцевому рівні, громадянин визначається по роботі. Як це існує в асоціації міст? Працюєш добре, є результат, громадянин оцінив, значить тебе обрали. Представляєш добрі інтереси сільських, селищних, міських голів, депутатів місцевої ради на національному рівні. Значить, ти є головою асоціації, або головою регіонального відділення, або головою палати, або членом, або, наприклад, головою комісії, тому що в нас теж комісії, там бюджетна. Це не приймається таким чином, що виконавчий директор щось собі придумав і пішов в уряд і представляє позицію. Для того, і ми маємо, коли ми заявляємо позицію, то уряд принаймні знає, і центральна влада, що це не які якісь вкраплення, а що це відповідає інтересам загальним. От в чому відмінність. Ви сказали виконавчий директор. Це я. А хто голова Ради асоціації? Пан Кличко. Пан Кличко. Отже, у нас в титрах помилка. Бо в титрах написано, що ви голова асоціації міста України. Ну, підсидите пана Віталія Кличка. Це неможливо по статуту. О, і... Неможливо по статуту, і він дуже добре справляється своїми обов'язками. Я пані Продан хотів запитати, як радницю, бо ви точно скажете так, як ви сказали. Наскільки вплив пана Віталія Кличка на рішення асоціації міст України і чи є тут політичний крен? Ну, принаймні до війни, я не буду казати про воєнний час, бо тут я інакше. Я просто хотіла звернути увагу на те, що політика і АМУ – це дві різні і одночасно одночасні речі. Чому? Тому що, по-перше, дійсно в асоціації міст всі політичні партійні речі відсуваються в бік. І, наприклад, для того, щоб я працювала радницею голови асоціації міст, я повинна була для себе обрати, я працюю з асоціацією міст чи з партією «Удар».
Я свій вибір зробила, я працюю з асоціацією міст. Це, да, тобто, як для депутата колишнього від удару, вибір працювати з мерами і сьогодні будувати місцеве самоврядування. Тому що одночасно це робити неможливо. Це, ну, як приклад того, що не партійна робота саме, а місцеве самоврядування. Як справляється, ну, звичайно, голова, він має найбільше можливостей, тому що він організовує засідання, згідно статуту, в нього є багато обов'язків і, відповідно, найбільша відповідальність. Але жодної політичної, партійної, скажімо так, доцільності партійної в роботі асоціації міст не може бути, тому що робота самої асоціації, вона об'єднує мерів від усіх політичних сил. Незалежно від того, і не мерів просто, а це ради, тому що члени у нас не мери, а ради відповідних громад. І прикладом такої аполітичності хочу показати вам минулорічний меморандум. Їх було декілька, але мені от найбільше минулорічний меморандум, який підписували представники Асоціації міст України, виконавчий директор Асоціації міст України, з центральною владою, представники були від уряду, від Нафтогазу, від усіх перед попереднім опалювальним сезоном, коли Асоціація міст України з одного боку і центральна влада з іншого боку домовились про те, що ціни на опалення повинні залишатися на попередньому рівні і зупинили ріст тарифів. Це було аполітичне однозначно рішення. З точки зору політики тоді довоєнної, різні мери партійні інтереси могли мати різні, але інтерес держави, інтерес громадян був єдиний – дати можливість мешканцям платити, мати можливість платити за послуги. І це було спільне рішення, воно було абсолютно не політичне, а державницьке. І це було АМО. Так, переходимо до осінньо-зимових викликів, але останнє запитання. Міський голова Києва за статутом завжди голова асоціації міст. Ні, так само ні. Він обирається. Він обирається, тобто людина, яка має представницький мандат, тобто мера відповідно, може бути кандидатом на посаду голови. Він обирається строком на певний термін повноважень. У разі якісного виконання роботи він звітується, щорічно звітується. От останнє в нас було, ну, цей рік просто особливий, так? Давайте говорити, тому що, але навіть в умовах пандемії в нас в Одесі відбувалися загальні збори, до того там в Тернополі, наприклад, відбувалися, де звітувалися. І, відповідно, якщо він отримує підтримку, він продовжує здійснювати свою діяльність. До Віталія Кличка головою АМО був Вілкул, голова Кривого Рогу. До нього міський голова міста Дніпра. Тобто це не столиця. До того міський голова Києва. До того був певний період Рівного, Черкас. Але все залежить від того, мерам що необхідно? Просто навіть приклад бюджетних консультацій. Да? Це постійне нагадування, певний тиск, відверто скажу, певний тиск в перемовинах з центральною владою про те, що місцеве самоврядування має мати більше повноважень і фінансових ресурсів. Це перший момент. Да? І другий момент – це, звісно, організація, допомога. І в даному випадку якраз голова і забезпечує оцю от координацію. Тобто мусить бути міський голова. У виконавчого директора шансів немає стати головою. Статутом заборонено, тому що це представницький мандат. Бо інакше наша функція, і чому я відверто пишу, що я лобіст, да, і відмінність в чому політичної посади, тому що мери мають свою політичну посаду, вони не отримують за це коштів. Да, відповідно, вони підпорядковуються рішенням правління або загальних зборів, а функція виконавчого директора, маючи рішення загальних зборів, рішення правління, їх тактично, операційно реалізовувати. Тому, з одного боку, скажу відверто, мені легше. Тому, так, що ви маєте карт-бланш надії. Ні, я знаю, що в мене за спиною тисячу мерів. От останній приклад, коли по наприклад, фінансуванню грошового забезпечення військовослужбовців, так? Перший же проєкт держбюджету був поданий з того, що 54 мільярди гривень вилучалося з місцевого самоврядування в державний бюджет.
Це кошти, які платять військові як податок, і вони залишалися в органах місцевого самоврядування, і органи місцевого самоврядування суттєво допомагали Збройним силам. Це не тільки зараз, в період війни. Суттєво це як? Третину своїх доходів скеровували? З тих коштів, хто 50%, наприклад, Нова Каховка, яка була. Тому що вони розуміють, я вам наведу приклад Бучі, коли спільно з мером Бучі ми перебували в окупації. І в цей період ми сидимо і передавали контакти, ну, по зв'язку. 13 мільйонів гривень Буча спрямувала на потреби Збройних сил України, знаходячись в окупації, працюючи дистанційно. Це величезні кошти, які передаються. І саме головне, що в цьому процесі лобіювання центральною владою нас підтримали військові. Бо вони кажуть, що ми співпрацюємо з муніципальною владою, не можна забирати ці кошти. Якщо я тут знаходжуся де-факто, я теж ж працюю на громаду. Як там говорив мер Тернополя, наприклад, мер Луцька, наші люди, які зараз воюють, боронять, вони хочуть, щоб в громаді їхні сім'ї відчували повністю піклування і були забезпечені нормальні послуги. Так от, повертаючись до цього, тобто пропонувалося забрати ці кошти. Я абсолютно знаю, що кожна громада мене підтримує, тому маю на перемовинах чітку позицію. Ви захистили в проєкті бюджету на наступний рік, так? Я хочу відверто подякувати Міністерству фінансів, що вони почули. Звісно, що це було. Ви може поспішно дякувати. В проєкті буде, а Верховна Рада не проголосує. А це, дивіться, ні-ні-ні. А оце і дуже добре, що ви зробили акцент. А зараз нас з вами дивляться багато громадян, да, в яких... Але не з Міністерства фінансів. Ні-ні-ні. Міністерство фінансів свою роботу виконало, на відмінно. Уряд схвалив проєкцію державного бюджету. Тепер питання до народних депутатів. І кожен з нас з вами обирав цих народних депутатів, незалежно від політичної сили. І якщо вони не проголосують? І якщо вони не проголосують, значить, то потім вони зрадять територіальні громади. Потім вони будуть повертатися в територіальні громади. І питання того, і, до речі, в цьому проєкті бюджету свідомо не закладаються такі корупційно вразливі речі, як, наприклад, соцеконом, коли на округах виділялися. І це є підтримка. Кожен громадянин має знати, ось моя підтримка, я платник податків, ці кошти йдуть в місцевий бюджет. Якщо парламент це не проголосує, то мінус 54 мільярди гривень буде на підтримку Збройних сил. Пані Бродан, а чому ви вважаєте, що цих 54 мільярди місцеві самоврядування ліпше використає, ніж держава? Я вам поясню, чому. Тому що це кошти, які місцеві громади сьогодні отримують і направляють. Згідно з законом, місцеве самоврядування зобов'язано забезпечувати військові підрозділи і територіальну оборону, і Збройних сил України, всі інші технічним забезпеченням, будівельними матеріалами. І сьогодні від малесенького містечка, від громади самої маленької, до столиці всі, хто тим чи іншим шляхом, а сьогодні війну всі абсолютно дотичні до цього, всі громади фінансують, допомагають будувати і захист, і захисні споруди, і госпіталі утримувати, і харчування Збройних сил робити. Це все роблять зараз органи місцевого самоврядування. Якщо ми згадаємо, слава Богу, у Львові ситуація краща, слава Богу, дай Бог, буде так завжди, але якщо ми повернемося на ті території, які сьогодні були під окупацією або знаходяться в зоні військових дій, то це ті території, на яких перший помічник Збройних сил – це мер, це місцеві депутати, місцеві служби, ті самі надзвичайні ситуації, рятувальники, житлово-господарчі, це всі ремонтники, всі служби, які спасіння і швидкі допомоги, це все фінансується з місцевого самоврядування. І ці 54 мільярда, які народні депутати чи проголосують, як має бути, чи не проголосують, вони забезпечують роботу в тому числі не тільки місцевого самоврядування, але й Збройних сил. Більше того, є такі території, де сьогодні, на жаль, немає бізнесу, практично немає. Це вся прифронтова зона, це ті, які деокуповані і куди бояться поки що повертатися бізнесмени, де знищене повністю майно, де не можна займатися виробництвом. Але там продовжують жити люди, там продовжують будувати захисні споруди, але грошей там сьогодні нема. Бо хто дає гроші в місцеві громади?
бізнес. Якщо бізнесу нема, доходу нема, нема звідки забезпечувати і збройні сили, і людям допомагати виживати тим, які там залишилися, або хто туди повернувся. Це знову ж таки ті податки, які Мінфін погодився сьогодні залишити в місцевих бюджетах. І це дуже важливо. Тому завдання депутатів – це проголосувати за те, щоб в місцевих бюджетах, незалежно від того, чи вони тилові, куди перейшло багато бізнесу з східних, північних регіонів, чи і де є сьогодні надходження, чи це прифронтові або деокуповані території, де так само потрібні гроші, де сьогодні єдиним джерелом є це оце ПДФО з забезпечення військових. Тому неможливо забрати ті гроші, інакше вони залишать без копійки фінансування цілий ряд громад, де живуть люди і де потрібна допомога Збройним силам також. А гроші на зимовий період, на тепло, як ви пропонуєте їх шукати? Зараз в держбюджеті на 2022 рік передбачено 14 мільярдів гривень субвенції територіальним громадам на підтримку підприємств ТКЕ, тобто теплоенергетики місцевої. На вашу думку, який відсоток, якщо так умовно, за 100? Це недостатньо. Цього недостатньо. Половина, третина, четвертина, десятина. Потреба складає 38 мільярдів гривень. 38. І уряд схвалював якраз таки проєкт змін, які потім парламент схвалив в першому читанні. Але, на жаль, в другому читанні була врахована поправка одного з народних депутатів. 24 мільярди гривень просто були списані. Просто викреслили, викинули. Тобто десь... Хтось їх підняв. Ну, хтось підняв, так. Да. Хтось їх зовсім підняв. Викинули. Тобто, де-факто, нам необхідно ще в плані обсягу фінансування, ну, де ще відсотків 50 дофінансувати. Це перший момент. Але є другий момент. З місцевих бюджетів теж виділяються на це кошти. І тут ми пролобіювали зміну до 590-ї постанови. Це така спеціальна постанова, яка регулює першочерговість видатків в умовах воєнного стану. Вона автоматично вступила в силу 24 лютого. Автоматично. І перше в градації йде потреби Збройних сил. Тобто все, що заробляє держава, через такий умовний банк державне казначейство, в першу чергу йдуть на потреби Збройних сил. В другу чергу це на соціальні виплати. І тут з'являється дефіцит фінансових ресурсів. І тому були розписані категорії видатків. І от якраз таки влітку, дуже добре, що нас почули, до третьої категорії пріоритетних видатків були віднесені видатки на підготовку до опалювального сезону. І місцеві бюджети, маючи кошти, почали фінансувати ці роботи, закупівлі різного обладнання, генераторів, буржуйок, утеплення проводити, фінансувати напряму комунальні підприємства, труби міняти, робити резервний фонд, да, запасатися резервний фонд. Плюс ми маємо закупити газ, тому що нам газ безкоштовно не надається. І відповідно ми в НАК «Нафтогазу» закупляємо цей газ, і місцеві бюджети формують обсяг коштів на закупівлю, щоб зразу НАК «Нафтогазу» показати, що ось у вас стабільно там на таку-то цифру там 20 мільярдів гривень будуть здійснені закупівлі. Це дає операційно їм або власним нас газом видобутку забезпечити, або купити імпортовані. З іншого боку, ми погодилися, і це були дуже довгі, складні консультації. 163 мери взяли участь у нарадах з міністром розвитку громад та територій паном Чернишовим, що на 10% ми скоротимо споживання газу. І де-факто вся країна, де є централізоване теплопостачання, з цим погодилися. 1,4 мільярди гривень з резервного фонду передбачено ДСНС, і ми 22 серпня проводили спільне правління з керівництвом ДСНС про алгоритм дій місцевої влади внаслідок виникнення надзвичайної ситуації. Я вам скажу відверто, що надзвичайна ситуація може виникнути в будь-якій територіальній громаді. Коли мене на комітеті запитували, чому Асоціація міст просить так багато грошей, і кажуть, не собі, а в резерв, на випадок, на державну службу надзвичайних ситуацій. Зрозуміло, там прифронтові території. То добре, що військові підтримали і сказали, що в нас ризик існує на всій території України. І на 23-й рік Кабмін заклав 22,5 мільярди гривень на оці потреби виникнення аварійних ситуацій. Дивіться, нас зараз зруйновано ракетними ударами. Спеціально зроблено, це просто геноцид. Ракетними ударами зруйновано майже 400 об'єктів критичної інфраструктури. Це ТЕЦ, ТЕС,
це котельні, це підприємства, які постачають не тільки тепло і гарячу воду, а водопостачання, електрику. Якщо, наприклад, по Чернігову, по Охтирці, по Кременчугу було виділено по 100 мільйонів гривень з державного бюджету. Ми очікуємо, по Харкову був нанесений серйозний удар, тобто це систематично, постійно туди наносяться удари. Вони виділили своїх власних коштів 60 мільйонів, їм треба ще 70 мільйонів. Нам обіцяють, як тільки депутати проголосують за збільшення резервного фонду, уряд зразу виділить відповідні кошти. Крім того, допомагають міжнародні програми, скажу відверто, різноманітні європейські, американські, які закупають це обладнання, тому що ми дали їм специфікацію. Ну, розумієте, щоб не то, що от в нас це є, і дайте нам. Є потреби там на 10 кВт, на 15, на 20, на все інше. От, наприклад, до вас, коли ми їхали у Львів, ми зустрічалися з мером Чугуєва. І частину таких генераторів передали на потреби, тому що в них там постійні обстріли відбуваються. І вони в цьому плані допомагають безпосередньо прямим закупівлям у цього обладнання. Але, звісно, треба буде проводити заходи економії. І ми всі з вами маємо бути до цього готовими. 4 хвилини до закінчення нашої програми. Пані Бородин, скажіть, будь ласка, Асоціація міст України як оцінює результат децентралізації? Так, дуже коротко, як резюме. І яких повноважень, можливо, зараз або бракує органам місцевого самоврядування, або треба їх обмежити ще і централізувати у випадку воєнного часу. Бо коли запитуєш фахівців з державного управління, професорів, докторів наук, як нам в умовах воєнного часу ліпше організувати державне управління, ми не знаємо, бо війни ще такої ніколи не було. Ну, по-перше, я тоді була в парламенті, коли починалася реформа децентралізації, і можу сказати про те, що саме Асоціація міст України була ініціатором цього процесу, тому що, що таке децентралізація? Це передача повноважень на місця в місцеві ради і надання їм можливості, фінансової можливості реалізовувати ці повноваження. І відсоток, наскільки задоволена Асоціація міст цим процесом, я думаю, скаже краще пан Слобожан. Але я, наприклад, не згідна з тим, що ми продовжуємо говорити про це як про децентралізацію. Насправді це розвиток демократії, наскільки люди можуть в себе на місці профінансувати, організувати самі своє життя без центральної влади. Це дуже важливо. Да? Це не просто децентралізація, це створення нових, абсолютно нової демократичної майбутньої України. Але і цей процес пройшов. Фактор війни показав, що цей процес, те, що він відбувся, дав можливість нам зупинити ворога. Тому що, якщо ви нагадаєте, перші дні саме органи місцевого самоврядування ставали, організовували територіальні оборони, допомагали і ставали поперек ворога. І сьогодні, наприклад, в рамках агломерації Київської, Київ виділив кошти на ті міста, які навколо нього, профінансувати підготовку до зими, відбудову, саме тому, що сказав, ми вистояли завдяки тому, що ви стояли і стримували рашистів. І це теж результат того процесу децентралізації, який був. Що потрібно? Потрібно дві речі. Потрібно не забирати кошти. Питання не в тому, що, знаєте, так, дайте нам гроші. Ні, ви не беріть те, що ми тут на території заробили. Не віддавайте наші можливості кожен раз якимись новими звільненнями або новими собі перетягуваннями. Це перша частина. Не забирайте кошти, зароблені на території. І друге, не намагайтеся, користуючись війною, централізувати владу. От дві речі, які є сьогодні, їх треба виконати. Так, під час військового стану ніякої політики, ніяких партійних завдань, робіт. Все тільки заради одного, заради нашої спільної перемоги. Але при цьому ми повинні залишати ті умови, заради яких люди борються. Люди борються за свою землю, за свою свободу, а не за те, щоб в когось з'являлися нові можливості. Дуже дякую за те, що ви прийшли до нас на ефір. І я собі подумав, що наступного разу, коли ви будете у Львові, добре було би порозмовляти на тему агломерації. Пані Продан згадала про київську агломерацію. Тут ідуть розмови про створення львівської агломерації. Неоднозначні ставлення, неоднозначне розуміння правового, організаційного, там, фінансового і інших статусів цих агломерацій. Це була би дуже цікава тема, але це запрошую вже
обговорити Дякую. Наступного разу. Пані Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, пан Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. Дякую. Гарного вам, гарної праці у Львові. Дякуємо. Дякуємо вам.